Київський палац дітей та юнацтва і музей Марії Заньковецької презентують спільний творчий проєкт – мультимистецьку виставку творів образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва вихованців креативних студій КПДЮ. Це буде дуже яскравим прикладом і цікавою площадкою для відвідування родин, побачити, як можна використати ці речі, побачити, як жила Марія Заньковецька і як ці речі не вмирають, а вони відтворилися дитячими руками і будуть продовжувати своє життя в подальшому. Проєкт «Шляхетні хроніки» присвячений видатним діячам української культури та особистостям, які зробили вагомий внесок у розвиток української культури та мистецтва. Я дуже рада, що моя робота потрапила в експозицію музею і побачить велика кількість киян, моїх друзів і просто небайдужих людей. Арт-проєкт «Від історії до сучасності. Краса і традиції українського одягу». Це живопис юних художників, експозиція колекції народного одягу з осіннього листя, яку створили вихованці гуртка «Колаж». Унікальне зібрання зображень – модели традиційного народного одягу різних регіонів України, яку представили вихованки гуртка «Живопис». Моя картина називається «Дівчина з гусями». Наша викладачка нам розказала, що у нас буде нова тема, яка буде про український костюм. Мені дуже сподобалася ця тема. Я довго шукала матеріал підходящий для цієї теми, вибирала, які будуть вишиванки, які будуть ще аксесуари. Я захотіла також зобразити на своєму малюнку мальви. В рамках проєкту «Шляхетні хроніки» Марія Заньковецька у залах музею представлена експозиція «На сцені та в житті. Модний стиль Марії Заньковецької». Довершених реконструкцій вишитих виробів актриси із колекції Музею театрального, музичного та кіномистецтва України, які старанно створили юні майстрині відділу візуального мистецтва КПДЮ. Мало хто знає, після завершення сценічної кар'єри прима українського театру пристрасно займалася рукоділлям, прикрашаючи київську квартиру мережевими, серветками, вишивками, зробленими власноруч. І учасниками нашого заходу були юні мисткині, юні художники, вихованці Київського палацу дітей та юнацтва. Співпраця Київського палацу дітей та юнацтва з музеєм Марії Заньковецької – це унікальна можливість показати широкому загалу, якою талановитою є молодь України. Творчість надихає, мотивує й формує почуття прекрасного.